В ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Марія Лукей. Вітаю! Сьогодні ми розкажемо про таке. Мирна акція протесту триває на посту у Нижніх Воротах. Учасники мітингу перекрили трасу «Київ-Чоп». 4 вікна пошкодили в Ужгородській школі номер 5. Ймовірно, у них стріляли із пневматичної чи травматичної зброї. Із зупинки на вулиці Митній в Ужгороді троє невідомих забрали бордюри та дорожній знак. Їх зафіксували камери спостереження. У Нижніх Воротах триває мирна акція протесту. Про це повідомив голова громадської організації «Доста Закарпаття» Павло Павлов. Перекриття дороги розпочалося об 11-й годині. Деталі у сюжеті. Учасники мітингу вимагають змінити умови розмитнення авто, припинити вирубку лісів в області та відремонтувати дороги. За словами Павла Павлова, протест безстроковий. Участь у ньому беруть близько 200 людей. Таку ж цифру називає заступник начальника управління патрульної поліції Закарпаття Валерій Найман. О 9-й ми вийшли в ефір, попросили керівництво Закарпатської області, це губернатор, начальник УВД, начальник СБУ, головного прокурора, головного дорожника – і головного лісничого прийти сюди і розказати, хто їм дозволив так і здіватися на Закарпаття. У нас є вимога по зниженню цін на енергоносії. У нас вже була, ми виграли у «Газпрома», де наша перемога, де зниження ціни на газ. Також ціни на бензин, газ, дизтопливо. За словами заступника начальника управління патрульної поліції Закарпаття Валерія Наймана, на місці події 14 працівників патрульної поліції. Вони забезпечують регулювання та безпеку дорожнього руху. Є певна процедура, відповідно, якщо підпадають їхні дії під ознаки кримінального правопорушення, то тут вже слідчі будуть з'ясовувати, чи є в їх діях, а саме перекриття дорожньої магістралі, чи є там в їх діях ознаки кримінального правопорушення, і тоді відповідно буде вже досудове розслідування в даному напрямку. Рух для транспорту заблокований. Учасники мітингу вибірково пропускають деякий транспорт. Взагалі акція планує нікого не пропускати, але бачимо, треба входити в ситуації, де є пасажири з маленькими дітьми, чи були рейсові автобуси, там багато людей, хтось на похорон спішить. Тобто підійшли водії, пояснили ситуацію, ми з цими людьми, українці, звичайно, пропускаємо. За інших умов протестувальники вели себе ось так. Водії авто стоять у черзі декілька годин. Бардак серйозний. Ми під'їхали, ми з далекої дороги їдемо, і ви розумієте, мусимо того. Ми підтримуємо акцію протесту, але не в таких межах. Так, не в таких цих. Треба якось. Не за, щоб люди протестували, бо дуже високі ціни, але хоча б хоч трошки дали рух. Я не знаю, чого люди страждають від того. Є тисячу кілометрів за кермом. Собаці мої погано. Ви розумієте? Я не знаю, що з нею. От подивіться. Страждають, розумієте, зовсім невинні люди. У мене троє дітей вдома, мене чекають. Я маю їжу завезти в церкву дітям. І от я тут стою. А мав повернутися вже на 12-ту годину. Це нормально? Скільки вже стоїте? Та скільки стою? Вже, певне, 2 години. Там стояв, тому що казали, зараз дадуть команду. Ну, а тепер, кажуть, вже пропустять, проїдьте. А як от проїхати? За словами заступника голови Закарпатської ОДА Ярослава Галаса, всі вимоги мітингувальників не в компетенції обласної влади і допомогти у вирішенні цих питань її представники не можуть. Позиція така, що кожна людина має право на акцію протесту, щоб висловити свою незгоду з якимось рішенням влади чи когось іншого. Це гарантовано Конституцією, але перекривати трасу міжнародного значення – це абсолютно неадекватні дії. У телефонному коментарі політолог Михайло Шалемба сказав, що акція – це підготовка до парламентських виборів у 2019 році. Чи ефективно це? Однозначно не ефективно, тому що там безліч проблем і всіх їх не вдасться вирішити. Ну, але воно, будемо казати, на сьогоднішній момент розігріває суспільство, тому що суспільство зараз знаходиться в стані перед виборами. Більш ймовірно це те, що буде переформатовано
дану громадську організацію, і дана структура так чи інакше буде переростати в певну політичну таку організацію і буде приймати участь на виборах до парламенту. Акція мітингу, за словами її учасників, є безстроковою. 20 листопада подібні мітинги анонсовані організацією «Автоєвросила» у всіх областях України. За словами організатора мітингу Павла Павлова, учасники протесту перебуватимуть біля посту Нижні Ворота всю ніч. Завтра приєднаються до всеукраїнської акції протесту «Автоєвросили». 4 вікна пошкодили в Ужгородській школі номер 5. Виявили це сьогодні вранці. В інтерв'ю нашому каналу розповів директор школи Петро Кіндюх. Ймовірно, у вікна стріляли із пневматичної чи травматичної зброї, повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич-Іванова. Сьогодні вранці, коли я приступив до роботи, мій заступник з адміністративно-господарської роботи повідомив, що сторож при здаванні своєї, при закінченні своєї ночного сторожування виявив от оці факти, що по декількох вікнах нашої школи було проведено стрільбу. Нічний сторож, який знаходиться всередині, він робить обходи, але він же ж вночі не міг визначити момент, коли це відбудеться, тому не міг запобігти цьому. За викликом виїхала поліція, яка встановила, що дійсно пошкоджено 4 вікна. Пошкодження незначні, тобто орієнтовно йдеться навіть про, можливо, пневматичну зброю. Жодних постраждалих чи потерпілих внаслідок цього інциденту немає. За даним фактом, наразі проводиться перевірка, поліція визначається з правовою кваліфікацією. Буде там адмінправопорушення чи, можливо, буде кримінал. Бордюри та один дорожній знак забрали невідомі з автобусної зупинки на вулиці Митній в Ужгороді. Про це повідомив директор компанії, що оприлюднила відео з камер спостереження, Роберт Берцик. На записі видно 3 людей. Деталі з'ясовували наші журналісти. Ці кадри з камер спостереження. На відео видно, як чоловік вантажить у багажник автомобіля бордюри на вулиці Митній неподалік автобусної зупинки в Ужгороді. Це було фактично під ранок, по нашим даним, записі, які є на записах камер відеоспостережень. Цей мужчина, що на автомобілі, він їздив не одну ніч, скажімо, а двічі точно ми знайшли його на камерах відеозапису. Це десь було 11 числа, тому 12. На відео видно марку машини і номерні знаки. Журналіст Віталій Глагола знайшов власників авто. І заради цікавості просто ввів прізвище, ім'я по батькові в Гуглі. Це була декларація, яка подавалась до НАЗК. Це абсолютна теска власниці машини. В неї в декларації дійсно внесений Volkswagen Passat 2007 року. Ну, крім того, вона працює слідчою Ужгородського райвідділку поліції. Після того я подивився, хто в неї чоловік. Він дійсно був внесений в декларацію. Цей чоловік працює, як виявилось за цією декларацією, старшим інспектором Закарпатської митниці ДФС. Немає поки що того, що причетна поліція чи то митник. Цієї інформації там поки що у нас немає. В ході службової перевірки буде встановлено, чи була причетна, власне, та особа до даного правопорушення чи ні. Речниця обласного управління фіскальної служби в області Алла Дацюк каже, проведуть службову перевірку щодо їхнього працівника. Наразі він є працівником митниці і буде проводитися перевірка по даному факту. Будуть дивитися, чи дійсно його машина чи задекларована, хто це був на відео, чи дійсно він був, чи він нею користувався. Впродовж дня ми намагалися поспілкуватися телефоном із власницею автомобіля, який є на відео. Жінка не брала слухавки. Кількість зниклої бруківки наразі підраховують у департаменті міського господарства. Крали місце майно. Знаєте? Це бордюри, це плити, це бруківка і все інше. Ми звернулися зранку до поліції. Вони прийняли в нас ці справи, матеріали. На відео, крім чоловіка, котрий вантажив бордюри, були й двоє інших людей. Вони забрали з автобусної зупинки дорожній знак. Речниця обласної поліції Неса Манзулич-Іванова каже, їх особи також поки встановлюють. В Ужгороді
уряді підраховують голоси за проекти громадського бюджету. Голосування відбувалося в електронному та паперовому варіантах. Кожен мешканець Ужгорода міг підтримати подані проекти, проголосувавши через ID-картку на сайті міської ради або заповнивши бюлетень у приміщенні ЦНАПу в Ужгороді. Цього разу на голосування подали 13 проєктів, допустили 11, розповіла начальниця управління економіки та стратегічного планування Ужгородської міської ради Ольга Травіна. Ті проекти, які будуть переможцями, вони зможуть бути зреалізовані протягом 2019 року. Уже зараз сформований проект бюджету міста Ужгорода на 2019 рік. І окремою строкою там прописано до 5 мільйонів гривень буде виділено саме на реалізацію проєктів громадської ініціативи. Метою нашого проєкту було встановлення камер відеоспостереження в нашому мікрорайоні, щоб максимально зменшити рівень злочинності, щоб попередити навіть її, тому що останнім часом є непоодинокі випадки крадіжок у громадян, ламають автомобілі, б'ють автомобілі, пошкодження майна. Голоси будуть підраховані до 20 листопада, розповіла Ольга Травіна. Результати опублікують на сайті міської ради. День гідності та свободи відзначать в Ужгороді 21 листопада. Про це розповів головний спеціаліст Департаменту інформаційної діяльності Закарпатської ОДА Юрій Шепляк. Об 11 годині в середу біля пам'ятного знаку борцям за свободу та незалежність України на площі Народній та на балконі облдержадміністрації запалять лампадки на честь загиблих під час Революції Гідності. Заходи приурочені до 5-ї річниці початку Євромайдану, а також до 14-ї річниці початку Помаранчевої революції. Такою була інформаційна картина дня. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. На все добре!